На годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє військових загинули, ще семеро поранені минулої доби на Сході. Бойовики понад два десятки разів обстрілювали позиції об'єднаних сил. Переважно з гранатометів та кулеметів, подекуди з БМП. Біля Водяного і Троїцького противник бив зі ствольної артилерії калібру 122 міліметри. Українські військові кілька разів відкривали вогонь у відповідь. І окрім позицій ЗСУ, бойовики цілили і по мирних мешканцях. Зокрема, накрили вогнем село Південне в Бахмутському районі Донеччини. Про це заявила українська сторона спільного центру з контролю та координації. Повідомлення про обстріл надійшло напередодні. На місці знайшли вирву від вибуху міни 120-го калібру. Осколки пошкодили фасад будинку культури. Люди не постраждали. На Рівненщині двоє підлітків загинули, катаючись на мотоциклі. Ще один у лікарні. Трагедія сталася напередодні вранці. Хлопці вирішили покататися по трасі у трьох на одному мопеді. Але 16-річний кермувальник не впорався, з'їхав з узбіччя і зіткнувся з деревом. Він загинув на місці, ще один хлопець помер у швидкій. Третій зараз у реанімації. У Вознесенську на Миколаївщині сталася пожежа на нафтобазі. Спершу зайнялася суха трава та чагарник поблизу залізниці. Звідти вогонь перекинувся на сховище палива поруч. Полум'я охопило майже третину території бази, це понад 1500 квадратних метрів. Пожежу гасили 4 підрозділи рятувальників із Вознесенська та Олександрівки. А у Балаклії на Харківщині напередодні горіло стихійне звалище. Вогонь охопив майже 1,5 гектара території та лісосмуги. Неподалік розташований міський сміттєвий полігон. Аби полум'я не ширилося далі, залучили близько десятка пожежних підрозділів із Балаклії та сусідніх районів. Вогонь гасили із повітря та спецавтомобілів. Ближче до вечора займання локалізували. На Львівщині розкопали поховання перших у Західній Україні християн. Що унікального там знайшли археологи, розкажуть наші кореспонденти. Галицька Венеція – так у давні часи називали місто Бузьк, що за 50 кілометрів від Львова. Колись тут протікали 5 річок, тепер їх лишилося 4, і ті вкрай обміліли. Раніше місцеві тут полювали та рибалили. Ми таку воду з щуки голову витягнули з ної ями, з підвалу. Дуже величезна риба, засушена голова, і ми її витягли. Така щупак, такого, я такого не бачив. Просто, ви розумієте, то гігантські риби. Розкопки в Бузьку тривають уже 18 років. У цьому парку знайшли і вістря-стріл, і перші документи, написані на бересті, і датовані 15 століттям. Літери тоді видавлювалися спеціальним інструментом – писалом. Але те, що знайшли археологи напередодні, здивувало багатьох. Під шаром землі в місцевому парку виявили поховання перших у Західній Україні християн. Докази перед вами, що церква була, і тільки треба її знайти. Тобто залишки, фундаменти, ми більше нічого не знаємо. Є долівкова плитка, є цвяхи і є цвинтар. Це три ознаки, бо цвинтарі були тільки, як ми кажемо, могильники, тільки при церквах. Розкопувати стародавній цвинтар вченим допомагали студенти-археологи та місцеві жителі. Зв'язок з глибиною віків відчув. Цікаво побачити, скажімо так, навіть нехай кістяки тих людей, які тут перші селилися, будували свої житла, ловили рибу, полювали. Знайдені останки вчені вже дослідили і знову поховали на тому ж місці. А відспівували їх уже нинішні священники. Юлія Касян, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. У Хмельницькому відбувся показ автентичного жіночого вбрання 19-го, початку 20-го століття. Колекцію з понад півсотні українських строїв з усіх регіонів України зібрала луганка Ксенія Малюкова. Бачили скарби нації мої колеги. Ось так по черзі на подіум виходять подільські дівчата, демонструючи своє вбрання. У кожного костюма своя колористика, силует та орнамент. На голові не лише віночки та стрічки, а й раритетні убори, яким понад 100 років. За ними можна визначити наречену, заміжню жінку та навіть її соціальний статус. Я представляю костюм Волинського Полісся, Ратнівський район.
Це костюм з швашки, як на той час казали. Одягали жінки на весілля. Це Закарпатська область, село Довге Іршавського району. І що мені дуже подобається, мені розповіли про історію ось цих дуже гарних, я не знаю, як це назвати навіть, ну вони називаються лудзвинки загалом, ці буси. Це дуте скло, уявляєте, йому вже тут більше 100 років. Бути в цьому – це теж дуже поважно. Вишиті сорочки, вив'язані спеціальним способом намітки та хустки, запаски, плахти, різні за кроєм та назвами. Дівчат для подіуму обирали на кастингу, аби їхній образ максимально відповідав регіону, який вони представляють. В ньому є ім'я, в нього є звідки ми, наші, це наше все, це їх наші пращури носили. І вони зберіглися, уявляєте, які часи були, і ми це все зберегли. Таке відчуття, що в мене енергія переповнює мене. Я згадала вже всіх родичів своїх пращурів, коли я стояла і чекала на свій вид. Просто в захваті. Побачити вживу своїми очима такі надзвичайні строї і зрозуміти, яка в нас дійсно різнобарна і яка високодуховна країна. Автор проекту, луганчанка Ксенія Малюкова, каже, збирала колекцію понад півтора року, а все почалося із сорочки, яку їй подарували на Тернопільщині. Тоді вирішила, що таку красу мають бачити всі. Це не просто душа, це душа і серце, і кров. Это когда-нибудь сами оденьте на себя старинную сорочку, вы поймете, что с вами будет происходить. Мурашками покрывается вся кожа, потому что мы чувствуем энергетику наших предков. Хмельницький став першим містом, де костюмерка презентувала колекцію з назвою «Нація». На черзі показ у столиці та в інших регіонах України. А згодом автентичні жіночі строї 19-20 століття зможуть побачити і жителі європейських країн. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер». У Колумбії місцеві жителі вперше голосують на антикорупційному референдумі. Він передбачає посилення законів, що карають корупціонерів при владі. Загалом у бюлетені 7 питань. Серед них зменшення зарплати законодавцям і скорочення термінів перебування при владі для високопосадовців. А ще обов'язкова вимога оприлюднювати свої податкові декларації. Закони затвердять, якщо за них проголосує щонайменше третина виборців. Щороку корупція в Колумбії з'їдає 17 мільярдів доларів бюджету країни. У Празькому аеропорту імені Вацлава Гавела з літака евакуювали пасажирів через задимлення на борту. Близько сотні людей спустили по надувних трапах одразу після приземлення. Ніхто не постраждав. Літак здійснював рейс із туніського міста Монастир. Що спричинило задимлення, нині з'ясовують. На роботу литовища інцидент не вплинув. Жителі Гонконгу заробляють гроші, здаючи макулатуру. Більшість із них – пенсіонери. Для одних це надбавка до пенсії, для інших – єдиний засіб до існування. Значну частину використаного паперу переробляє материковий Китай. Однак відтепер там не приймають таких відходів. Чим це може загрожувати жителям Гонконгу? Далі в сюжеті. 69-річна Ау Фанг Ян разом зі своїм чоловіком збирає картонні коробки на вулицях Гонконга. Збирати картонні коробки жінка взялася майже 50 років тому, після звільнення з роботи. Спершу вона працювала на заводі, а потім кур'єром. Саме на отримані від макулатури кошти пенсіонери живуть і вже навіть придбали власне житло. Працюють по 14 годин на добу, бо троє їхніх дітей їм нічим не допомагають. Перехожі часом поглядають на нас скоса. Мовляв, ви такі старі? Йдіть додому, навіщо вам збирати картонні коробки? Іноді я з ними сварюся. Чого це я маю сидіти вдома в чотирьох стінах і чекати виплат від влади? Усі картонні коробки жінка складає і вантажить на візок. За день Ау Фанг Ян заробляє близько 40 доларів. Щоб отримати такі гроші, їй потрібно здати 300 кілограмів картону. Зараз у мене вже болять суглоби, німіють руки та плечі. Найгірше, коли я підіймаюся сходами, спускатися трохи легше. Але я не хочу ні від кого залежати і працюватиму, поки будуть сили. Більшість збирачів макулатури – пенсіонери. Раніше використаний папір на переробку здебільшого приймали інші регіони Китаю. Однак тепер вони відмовилися від такого імпорту. В самому Гонконзі таких підприємств небагато. Водночас щодня до пунктів прийому старенькі приносять близько 200 тонн макулатури, тож тепер непокоїться. Якщо їм перестануть за це платити, вони втратять єдиний засіб для виживання. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер».
В Аргентині врятували групу косаток, які через відплив опинилися на березі. Окрім небайдужих, до справи взялися військові моряки та екологи. Рятувальна операція тривала 2 доби. Подекуди китів на глибину витягали підйомним краном. Зрештою, усіх савців успішно спровадили у море. Я бажаю вам легкого початку робочого тижня, а ми підготуємо для вас більше новин на 9-ту. Залишайтеся на Інтері.